Шебекіно може згоріти, і Шемекіно разом з ним також. Білгород нікому не цікавий. Що коїться у Криму, це прокоментують тамтешні гауляйтери. Але за масовану дрон-атаку по Москві з бункера доводиться вилазити і ледь не під примусом говорити особисто Путіну. Можливо, тому що один із невідомих безпілотників ударив за кілька кілометрів від його резиденції. А може, тому що з кожним днем дедалі більше втілюється у життя програмний текст українських генералів Залужного та Забродського. Війна стає ближчою до росіян. І це логічно, це закономірно. Про це кажуть, до слова, самі московити. Про політичні наслідки нальоту безпілотників на російську столицю. А ще про неймовірний план походу тік-ток-кадирівців на Кривий Ріг. Про зачистку російського непотребу на Бахмутському напрямку. І про натяк Зеленського щодо визначеної дати контрнаступу. Дивіться хроніку 461-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Смотри, вот прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит, сука. Это логично, закономерно. Все, что я могу сказать. Все логично. Так и должно быть. А що ще ждали? Яка дивина, ще кілька масованих прильотів невідомих безпілотників до Москви. І пересічні росіяни, ймовірно, почнуть на пам'ять вивчати статтю за авторством головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та генерал-лейтенанта Михайла Забродського. Їхній спільний матеріал з'явився ще у вересні торік. І, мовлячи про перспективи воєнної кампанії року нинішнього, автори наголошували, що одне із головних завдань ЗСУ – зробити цю віддалену для росіян війну ближчою і відчутнішою. І, напевно, московитам варто було уважніше дослухатися до вчорашнього звернення Буданова. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Побачили, не можуть второпати, що робити далі. Поки російські чиновники міркують про кримінальну відповідальність за зйомку дронів і повну заборону роботи GPS по усій країні, голова оборонного комітету Держдуми заявляє, що проліт безпілотників став можливим, адже, цитата, «країна дуже велика і завжди знайдеться шпаринка, куди можна залетіти». Реакція росіян ще більше дає розуміти, що вони насправді більше грали в браваду, ніж були сильними. І ось ця історія, «найдеться лазейка», читається з політичної точки зору так. Раз б'єте, ми вам все рівно вже більше нічого гірше зробити не можемо. То бийте. Ба більше, після дрон-шоу на сцені з'явився навіть Путін, на відміну від білгородського рейду, де гості російських пропагандистських ток-шоу не можуть запам'ятати назву населеного пункту Шебекіно. Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идут интенсивные обстрелы. Вот. Да. Шмекино, да. Шебекіно, Шмекіно може згоріти. А ось за реакцію населення щодо Москви кремлівський карлик, вочевидь, побоюється. Тому в хід іде традиційне озброєння, відволікаючий кашель. Дошли до удара безпілотників. Мы уже говорили и о возможности нанесения ударов по штабам принятия решения. Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать. Дещо іншої думки про роботу російської ППО та й загалом про кремлівський генштаб. Інший учасник традиційного російського військового заходу – Жаб та Гадюк, ватажок вагнерівців Пригожин. Какого вы допускаете прилета этих беспилотников в Москву? Твари вонючие. Вы что творите? Вы скоты. То, что они на Рублевку летят к вам домой. Да и хрен-то с ним. Пускай ваши дома полыхают. Отрывайте свои сраки из кабинетов. Вы являетесь Министерством обороны. Вы не сделали ни хера для того, щоб наступати. Але ж чому? Ось Шойгу запевняє, що за місяць окупанти ліквідували ледь не усі новостворені бригади ЗСУ. А щодо знищеної техніки, то такому парку можуть позаздрити окремі країни НАТО. 16 самолетов, 5 вертолетов, более 400 танков и других боевых бронированных
машин. А ще, зі слів видатного оленяра, збито майже 3 десятки ракет Storm Shadow, які чомусь продовжують прилітати по тилах окупантів. Можливо, тому напрямок руху війська загарбників тепер уже зовсім не Київ. Кривой Рог должен стать для нас следующим. Надо взять Кривой Рог, потому что это равносильно взять Киев. Именно вот отсюда и вот отсюда можно начать. А поки кадирівські тікток-воїни готують власну спецоперацію із залученням дошки та крейди, а російська Міннападу стабільно нищить ракетними ударами системи Петріот, у вітчизняній розвідці коментують надзвичайну активність повітряних атак ворога. Ворог тестує і хотів би показати, що їхня зброя аналогів «нет» в лапках може щось зробити з українським військом і західною зброєю. Але виходить, що ні. Фактично всі цілі збиваються. Звичайно, спроба там активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів за раз, але це більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть. Російські вистави передбачувані. Українське планування стане для ворога неприємним сюрпризом. Фактично вперше з Банкової лунає завуальований натяк. Очікуваний контрнаступ уже має свої дати. Доповідали на ставці, як і завжди, главком та командувачі оперативних напрямків. Не тільки забезпечення боєприпасами, не тільки підготовка нових бригад, не тільки наша тактика, але й терміни. Це те, що максимально важливо. Терміни щодо того, як ми будемо рухатись. Будемо. Рішення ухвалені. А рішення щодо бахмутської пастки для окупантів уже давно ухвалили командири та бійці. У Міноборони підтвердили, ворог не проводить наступу на цьому напрямку. ЗСУ контролюють південно-західні околиці міста. Як просуваються воїни 3-ї штурмової бригади серед уже зеленої Донеччини, здебільшого танками і спостерігаючи втечу росіян. Олексій Пасак, 5 канал. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав гучний вибух. Місцеві фіксують чорний дим на західному виїзді з міста в районі захопленого окупантами заводу «Автокольорліт». Як повідомляє міський голова Мелітополя, ворог перетворив цей завод на військову базу. Окупанти традиційно відзвітували, мовляв, про влучну роботу ППО, проте наслідки свідчать про інше. Платитимемо за світло більше. Майже вдвічі Кабмін підвищив тарифи на електроенергію для населення. З 1 червня українці платитимуть 2 гривні 64 копійки за кіловат. Про це, за інформацією Суспільного, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко на брифінгу після засідання уряду. Каже, таке різке збільшення цін забезпечить стабільну роботу енергосистеми наступного опалювального сезону. В етері 5 каналу членкиня Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Ольга Бабій заявила, що нова ціна все одно є вдвічі меншою за ринкову та встановлювалася з урахуванням платоспроможності населення. Вона розрахована так, що вона дозволить енергоатому, Укргідроенерго мати мінімальні фінансові ресурси, щоб пройти опалювальний сезон. І також ми розуміємо, що в умовах воєнного стану приводити ціни на електричну енергію до ринкових, ті, що я озвучила, 6 гривень – це непосильно для наших споживачів. Тому розрахунки ці всі відбувалися з урахуванням можливості фінансового збалансування та фінансової спроможності заплатити.